Семикласниці 5-ї школи Тернополя Роксолана і Тетяна виготовляють писанки. На майстер-клас із писанкарства охочих подивитись було чимало. У минуту дівчат, які вправлялись з писачками, не могли і ми. Це ремесло дівчата опанували ще 2 роки тому, а тепер можуть навчати й інших. Бажано не варене сире, тому що потім воно спортиться. Кожну писанку, залежно від її складності і кількості кольорів на яєчку, може піти від 30 хвилин до кількох годин. Десь годину – це щоб розписати її так гарно, змочити добре в барвники. Ну, звичайно, якщо хочеться більше кольорів, то треба більше часу, більше працювати. Якщо просто робити, то можна навіть півгодини. А тут наймолодші школярі за символічну суму продають домашню випічку, яка розлітається на ура. Загалом до передвеликодньої ярмарки долучилось чимало учнів 5-ї школи. Готувались, кажуть, наполегливо, протягом кількох тижнів. У мене є 2 роботи. Одна з писанками, а друга – ми на уроках образотворчого мистецтва робили бутилки, задекоровані бутилки. Тобто вона також там стоїть на продажі. На тій виставці присутні дуже красиві, гарні композиції. І кожна дитинка, яка оформляла свою композицію, вклала надзвичайну любов до українських традицій. Крім того, в нас така акція «Милосердя для дітей-сиріт», де кошти виручені від солодкої випічки домашніх печив і різних солодощів ми віддаємо дітям-сиротам малятко. Вчитель образотворчого мистецтва і організатор великодньої виставки Галина Гаргура тим, як проходить свято у школі, задоволена і сподівається, що наступного року його вдасться зробити загальноміським, до якого могли б долучитись інші школи Тернополя. А місцем проведення виставки може бути театральна площа.